Як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Центральному районному суді міста Миколаєва знову обирають запобіжний захід Олексію Казимірову. На засіданні були присутні сам підозрюваний і два його адвокати – Вікторія Жосан та Микола Трушніков. Судове засідання проходило під головуванням судді Галини Подзігун. До справи додали документи, котрі не були прикріплені прокурором. Також сторона захисту наполягала, що Олексій Казиміров не керував автомобілем та не був у стані наркотичного сп'яніння. Адвокати наголошують і на тому, що автомобіль, який повинен перейти у рахунок погашення збитку потерпілим, пропав з майданчика, на якому зберігався у 2017 році. За цим фактом порушено кримінальну справу. Наразі суд триває. Нагадаємо, прокуратура Миколаївської області повідомила Олексію Казимірову про підозру щодо умисного невиконання рішення суду, що вступило у законну силу і заподіяло істотну шкоду правам і свободам громадян, а саме невиплата компенсації сім'ї загиблої під колесами. Суддя Світлана Скрипченко відправила Казимірова на 2 місяці у СІЗО, але апеляційний суд прийняв рішення взяти його під домашній арешт. Колегія не визнала рішення Скрипченка незаконним, а просто взяла до уваги те, що на момент засідання він виплатив частину суми. І до інших подій. У Миколаєві учасник АТО у маршрутному таксі перевозив 82-міліметрову мінометну міну. Чоловік мав намір її продати, втім його зупинили поліцейські. Сьогодні в день поступила інформація до поліції від чоловіка, який повідомив, що на зупинці громадського транспорту на 6-й Слобідській до нього підійшов невідомий чоловік у камуфляжній формі та запропонував йому купити боєприпас. Після того чоловік відмовився, ця особа сіла в маршрутне таксі та поїхала в напрямку Заводського району. Після повідомлення до поліції патрульні поліцейські зупинили цей маршрутне таксі біля центрального ринку, виявили цього чоловіка та запропонували йому показати вміст сумки, в якій дійсно знаходився боєприпас. Вибухотехнічна служба та слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події, встановили, що у чоловіка виявилась мінометна міна без вибухонебезпечних речовин. Тому, хоча і загрози вона не становила для оточуючих, але вона була вилучена. Наразі з чоловіком працюють правоохоронці і правова кваліфікація цієї події надається. Тариф на проїзд у миколаївських маршрутках збільшено. За це рішення сьогодні проголосував виконком міської ради. З 1 липня пасажири побачать у маршрутках цінник у 5 гривень. Як і пообіцяв міський голова Олександр Сінкевич, питання підняття тарифів на пасажирські маршрутні перевезення включено до порядку денного засідання виконкому міської ради. Включили його останнім, щоб було часу обговорити це питання. Під будівлею міськвиконкому стоять маршрутки. На засідання прийшли керівники фірм-перевізників, водії, представники громадських організацій. Чекають на початок засідання. Після розгляду 52 питань перевізники заходять до залу, займають всі місця, стоять у проходах. Ребята, заходите и дверь закройте, чтобы водители ощутили себя в салоне маршрутки. Становите тариф на перевезение одного платного пассажира на багажу в Миколаеве автобусом, який здійснює пасажирські перевезення в режимі руху маршрутного таксі та звичайних, для даних підприємств, які обслуговують міські автобусні маршрути загального користування в місті Миколаєві до 10 км, не вище 4 гривень, понад 10 км, не вище 5. Що улучшає? Що покращує цей тариф із тих питань, що ми чудово знаємо? Якість обслуговування, безпеку обслуговування пасажирів. Вчорашній випадок можемо зараз пригадати. Не будемо накаляти обстановку. Що зміниться на краще, якщо ми піднімемо тариф? Минулі рази ми весь цей час на це запитання відповідали, що нічого не покращиться. Зробили аналіз. Перевізники дали нам свої пропозиції. На сьогоднішній день приблизно було, ми розібрали, що 10% повернеться на маршрути. Це перше покращення. Ми збільшили рухомий склад. Ті кращі транспортні засоби, які були, стояли у відділі продаж, вони їх повернуть. І це буде одразу помітно. На минулому засіданні виконкому я ставив питання, яка складова тарифу становить податок. Вважайте, сьогодні на маршрутах міста Миколаєва працює понад 750 водіїв. Всі вони є платниками єдиного податку. Щомісячно тільки з водіїв податки надходять в розмірі з кожного водія, це не менше 750 гривень в місяць. А якщо врахувати, що всі ці машини, транспортні засоби в основному залучені і належать приватним підприємцям, які теж сплачують єдиний податок. Суперечка виникла через пільговиків. Город должен, а ви городу не должны. Так вы платите. Я говорю, давайте вернемся к тому, что изменится.
Давайте вернемся к тому, что изменится. Чего? Мы за работников не получаем. Звонили. Я не говорю, я что нет плохого сбора. Я 98 года работаю. И сейчас продам эти машины, и больше я не вернусь сюда к вам. Понимаете или нет? Вы сейчас сделаете слова. Я 98 года брал машины, кредит брал, новые руты брали. А вы взяли, развалили за 2 года все. Я прошу вас всех вести себя спокойно. Вы сейчас, я вижу, вы вот сейчас разговариваете за поднятие тарифа. Сейчас член исполкома выступает. Впереди голосование. Вот чисто логически, вот подумайте. Если вы на него будете вот так вот кричать, повышать свой голос, мешать ему выступать, он же обычный человек. Несмотря на то, что член исполкома... Вы мне мешаете работать, уже слушайте. Я вам мешаю работать. На голосування поставили озвучений на початку проект рішення. Більшістю голосів підняття тарифів виконком підтримав. Мер озвучив умову, за якою може ветувати це рішення. Рішення прийнято. Я хочу сказати, зачекайте. Рано нема чому радіти, бо насправді у вас є 5-денний строк, під час якого я візьму на себе відповідальність, про яку я сьогодні обіцяв членам виконкому. Вони проголосували сьогодні, тому що я дав обіцянку. 5-денний строк. Всі ваші машини повинні бути в онлайні. Управління транспорту та телекомунікації опублікувати цю інформацію в онлайн з посиланнями на веб-сайт, на якому це можна перевірити. 26 числа вибираємо любу локацію, по вашому мненню, по предложенню общественності. Смотримо приложення 26-е і автомобілі, які переміщаються по місту Ніколаєву. Я отримую в телефонному режимі цю інформацію від вас. И принимаю решение. Принято? Есть. Если нет, розвиваю. Я подписываю, ветирую решение. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні одразу після вечірнього випуску новин стартує четвертий випуск щомісячного всеукраїнського медіапроекту «Звіти наживо». Їсть ефіру Юрій Степанець, заступник Миколаївського міського голови. Впродовж 52 хвилин звітуватиме про планові та пріоритетні ремонти доріг у місті, а також про якість дорожнього покриття та дотримання міжнародних стандартів ремонтних робіт. І головне, розповість про розміри фінансування. Якщо тема автошляхів Миколаєва є для вас актуальною, ви можете поставити свої запитання Юрію Степанцю за телефоном прямого ефіру 47-74-72 або залишити коментар чи запитання на офіційній сторінці нашого каналу у мережі Facebook з хештегом «Запитаю Степанця». Початок прямого ефіру о 19:20, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!